Головою новообраної ЦВК став Олег Діденко, який вже був членом комісії у попередньому складі Центрвиборчкому. За новий склад комісії сьогодні проголосував парламент. Міскували недовго, усі кандидатури подав напередодні президент, а вже сьогодні пакетом і затвердили. Для чого депутати так поспішали з призначенням, розповість наша Олена Стецюк. Із шаленою швидкістю. Лише вчора Володимир Зеленський подав кандидатури. Сьогодні вони вже члени нової ЦВК. 4 з них не новачки, працювали у попередньому складі. Представник президента у Верховній Раді каже, усі кандидати – досвідчені знавці права. Дозволить нам сформувати компетентний, незалежний і, що головне, неупереджений склад Центральної виборчої комісії, яка матиме можливість на найвищому рівні забезпечити організацію виборчого процесу в Україні. Таким поспіхом з призначенням нового складу Центральної виборчої комісії обурені в опозиції. У цьому вбачають недобрі наміри. Ключове завдання нової ЦВК, яка сьогодні обирається, це в першу чергу проведення місцевих виборів. І ми усвідомлюємо, що на неї буде покладатися, можливо, і реалізація так званої формули Штайнмайєра. І в цьому контексті я хочу нагадати, що вибори за стандартами ОБСЄ і вибори, які в цілому відповідають стандартам ОБСЄ, це не синоніми. Ми звертаємося до всіх майбутніх членів ЦВК пам'ятати про це, що в цілому це сценарій Кремля. Разом в ЦВК їх 17. 12 з них делегувала президентська фракція «Слуга народу». 2 від опозиційної платформи «За життя» і по одному представнику від решти фракцій. В опозиції побоюються. ЦВК в руках більшості може бути упередженою. Квотний принцип зберегли, тобто поміняли шило на мило. Тобто в нас зараз що відбувається? Казали, що заангажована попередня ЦВК, тому потрібно її розпускати. Що зробили? Поставили своїх людей. Тобто, по суті, квотний принцип – це, знаєте, такий дуже гнилий фундамент для того, щоб на нього вже запрошувати навіть професійних людей. Побоювання щодо прозорості в роботи ЦВК розділяють і в громадянській мережі «Опора». Квотний принцип формально дотриманий. Але зрозуміло, що наслідком цього квотного принципу в такій конфігурації, такої політичної реальності, може бути те, що ЦВК ігноруватиме більшість, 12 членів комісії, меншість. «Слуги народу» обіцяють, ручною ЦВК не буде. А те, що члени комісії ще навіть не пройшли спецперевірку – не проблема. Це є законодавчою колізією. То спочатку призначається будь-яка особа, потім проходить перевірка. Оскільки особливості призначення Центральної виборчої комісії кажуть про те, що в нас зараз немає складу, після того, як припинився попередній склад, і в нас немає часу чекати 3-4 місяці. Попередню ЦВК, яка не пропрацювала і року, нове скликання парламенту звільнило достроково 13 вересня за поданням президента, бо, на його думку, була нібито упередженою. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР.